Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ і я Олександр, і сьогодні в нас таке відео про супер-пупер фізику, точніше такий мікроскопічний малесенький модик, який я оставлю ссилкою в описі під відео, ви його зможете скачати. Мод займає там взагалі дуже мало, але приносить в ігру, скажем так, більше реалізму. Так, як ви можете бачити, біля правого нижнього кутка появилось два показника. Мотолоад і сліп. Мотолоад — це нагрузка на двигун, сліп — це взагалі чи трактор буксує, чи ні. Суть мода — більш реалістично показувати більш реалістичну поведінку трактора на ґрунті. Тепер, наприклад, якщо трактор їде, тут було посіяне, я так катаюсь, в принципі нормально. Відразу як ми на орани виїдемо, тут вже починає трактора так нормально ковбасити. Ще цей мод, скажем так, він робить ігру саму важчу набагато. Тому що трактор не зможе тепер тягнути три прицепа по полю без проблем. Він буде буксувати і все таке. Бачите, як поперек їде, взагалі трактори хитає. Дивіться, що буде, якщо вдруг взагалі багато дати нагрузки і трактор зможе взагалі загрузнути. Бачите, поступово він просідає. Все, він засів. Можна виїхати. Зараз ще такий малесенький експеримент. Це, в принципі, самий потужний трактор, який є в ігрі. І цей плуг йому дається, ну, взагалі дуже важко. Він його ледь-ледь тягне. На двигун нагрузка майже 100%. Він навіть не набирає своєї швидкості. Максимальної. Зараз ми його підчепимо, цього плуга, до Джон Діра. Який є на порядок слабший, слабшого двигуна має взагалі сам трактор, немає того тягового класу. Ну, йому взагалі важко дається. 7 км в годину. Ще й є пробуксовування передніх коліс. Двигун майже, в принципі, 500 лупиться. Весь цього моду цей трактор цього плуга тягнув. Зараз візьмемо ще якогось. Ну, цей то взагалі зразу засяде, він по полю просто їздити не може. Ну, в принципі, цей попробувати.
на шутку. Він навіть не може 70 їхати. Цього трактора максималка 70 км. Навіть 73. Ну, взагалі, важко, важко, дуже тяжко. Так само, якщо взяти техніку з вузькими колесами, вона взагалі швидко засідає. Ось цього трактора, наприклад. Взяти ось цього, він буде, ну, треба постаратися, щоб він загребся. А такі автомобілі, їх взагалі... Так само ця вантажівка. Чуть більше дати навантаження, взагалі попробувати два прицепи причепити, таких максимальних. Вона взагалі може їх не двинути і засісти на місці. Після чого неї прийдеться виймати. Ось такий мод був у мене на обзорі, надіюсь, він вам сподобався. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого.